До речі, питання для... Я ж можу, да? До підписників. Можливо, хтось знає. Как так получилось, что на первый сбор сборной тебя не вызвали? Хотя она была единственная пляжная футболистка Украины. Ну, как ты относишься к тому, что вот сейчас войну, в это страшнейшее время, но, ну, девочки наши, что в Европе, что футзалистки, что футболистки, что просто обычные женщины, девушки выезжают, что у нас в стране, это вообще, что в Киеве, очень часто выставляют посты, фотографии, видео, где все юху, а, ночные клубы, компромат. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. Я... Ну все, я пішла. Мы дошли до дополнительного времени. Вау! Да, много рубрик. Начнем ее с фоторубрики. Я показываю тебе фотографию наших с твоих общих подписчиков. Ага. Ты говоришь, кто это, имя, фамилия? Я там половину не знаю людей. Тоже жартую. А зачем ты подписываешь? У нас есть больше половины. Есть такие гости. Кто это? Ну, наверное, мой подписчик. Да. Популяризуй наш спорт. Да. А ты что на него подписан? Ну... Так. Ну, зараз побачимо, зараз да. Виявиться. Ти називаєш ім'я, фамілія? О, если ты, так. Да, если ты вспоминаешь какую-то быструю историю, рассказываешь, окей, связанную с ней. Нет, просто характеризуешь. А с ней? Да. Це проще. Ну, о ней, о ней. А, хорошо. Поехали. О, Аня Давиденко, я обожнюю цю людину, це людина просто живчик, дуже позитивна, дуже крута, я в неї багато чого вчуся, вона в моєму... бачення, вона розвинулась максимально швидко і круто. І, до речі, фраза «справедливості немає», яку я тобі говорила в світі, це від неї. І вона дуже, дуже мудра, як для мене, дівчина. І тому якби, це трошки такий, аля мій наставник трохи навіть. Ми з нею познайомились, що я її знала ще з Чернігова. Вона там грала в великий футбол, і познайомилися ми вже ближче в АМС. Ми грали разом в АМС, потім наші якось там дороги розійшлись, потім вони сходилися в збірні, і це такий, це от реально, от, живчик говорить за неї все. Типу, в неї там живчик, вона дуже заряжена. Ксюха Холод. Це моя найкраща подруга, ми граємо з нею в Затекса дуже ще з 2000, можливо, 11 або 12,
2011 або 2012 року. В університеті вчились разом, жили навіть в гуртожитку разом. Ця людина мені дуже близька по духу. Це людина, яка мене підтримує, коли мені добре. Тобто вона буде радіти в моїх успіхах, коли мені погано, коли в мене були там проблеми, там, не знаю, ну, там, з коліном. Тобто це людина, яка мене вислухає, коли вона не скаже мені закрий рот, а вона буде слухати. А потім каже, ну добре, в мене все окей. Там. Типу, я дивуюсь таким людям, що в мене ще такі люди є. Я, да, це одна з таких людей, яких мало дуже в цьому світі. Настя Терех. Це талантище, можу просто сказати, описати коротко. Це людина позитив, людина, яка трудяга. Вона пихтить просто капець. Я не знаю, як у неї в одну людину влазить стільки талантів. Вона і поліглот, людина, яка вчить мову отак от, яка там всі медитаціями, там, коли приходимо на розминку, кажу, Настя, покажи щось нове, ми там беремо пальці, проводимо, це все від Насті. І я думаю, що в неї дуже великі перспективи, на свій вік вона дуже круто розвинута, що фізично, що ментально, тому тільки бажаю успіху в цьому. Та і Тася Бабенко. Пересікались в збірній, це теж людина позитив, ми останній час навіть в збірній жили разом в одній кімнаті. Це людина, яка все якби спрощує. Та розслабся, та все буде класно, чіло. Ти щось я говорю, там треба цей, треба. Я тебе об'ясняю, я зараз і вона у нього це така вчителька. Там це людина, яка знається найкраще в стиральних машинах, якщо що, пишіть до неї. Мені нужно, кстати. Реально каже, я зараз їй розкажу, як ця машинка працює. Там у нас завжди якісь там нюанси. Люба техніка це до Тасі. Ну я не знаю, у мене тільки позитивні до неї ці емоції. Тому я не знаю, у мене ще багато там приколів, відео все є. Ми там сиділи в автобусі разом і ночували разом. А взагалі я її знала ще з футзалу. Ми ще колись, коли в АМС грали, вона грала в Полтаві. Ну, теж якось так пересікаємо, тому що я ж кажу, коло вже зменшується і вже ти всіх знаєш. Якось так або заочно, або близько. Кислова. Найменше, мабуть, спілкувалися з усіх цих дівчат, яких бачив. Ми знову ж таки пересікалися в збірній. Воротар. Я не знаю, я не можу її так супер описати, тому що найменше з усіма з нею спілкувалися. Тобто це так, можна сказати, найвіддаленіша людина для мене між тими всіма. Друзья, теперь каждый мой подписчик в Инстаграме, коими вы и являетесь, сможет попасть ко мне в программу «Сысоевщина». Для этого вам ничего не нужно делать. Я буду сам выбирать одного из вас и вставлять в одну из рубрик программы под названием «Фоторубрика». Показывая вашу фотографию, мои герои будут рассказывать о вас и высказывать свое мнение. Продолжение фотографии. Подрубрика называется «Инстажизнь». Понятно, что мне нужно было ее как-то изучить, твою инстажизнь. Но когда я увидел, что 2000 с чем-то публикаций... Это моя фишка. То почти час жизни у меня пропал. Я изучал. Все. Капец. Но что... думала, таких людей не існує. Ну, их дуже мало. Мені ще одна дівчинка написала, каже, нам там скидай фотографії там 2012. Я кажу, як ти дійшла до цієї фотографії? У мене палець устав, коли я мотав, у мене устав просто. Я любитель, я люблю це, мені подобається. Я потім поясню, чому я це роблю, якщо треба буде. Поясни. Ну, я не те, що якби живу там Інстаграм чи що. Інстаграм — це коли він появився. Я не розуміла його якби концепту, для чого і чому. Якось, я не знаю, зареєструвалась там. А потім, ну, в цих супертелефонах мало завжди пам'яті. І в мене я хотіла все яскравіше робити своїм життя, проживати там чи спорт. І багато таких фотографій тобі хочеться навіть деколи хочеться поділитись, це точно. А деколи в мене було таке, що я скидую для того, щоб очистити пам'ять в телефоні. Там кидаю, в мене навіть буває, що там по 10 фотографій в одному пості, один смайлик вистачить цього. І це якби такий мій, я скажу, щоденник мого життя. І буває, я, наприклад, якісь емоції проходять, я вони прийдуть точно, забувається, щось там не виставляю. Я собі загружаю в Інстаграм, видаляю з телефону, і потім, якщо мені там десь сумно, або я приходжу додому, починаю нити, що все погано, що там то, а потім така, мір, заходжу в Інстаграм, блін, да в те все ще нормально, чого ти оце ниєш? Ну, я починаю себе так трошки мотивувати цим, що є люди, яких набагато гірше, є люди, от навіть зараз ж війна, ясно, що зараз не ок, вообще це все навіть виставляти, і навіть було перший період, я взагалі щось ніби як пропала.
Я не знала, як люди будуть реагувати. Трошки потім це, ну, трошки переоцінила це все потім. Ну і до чого веду? І я собі так, ага, там, якби, не знаю, це як мої спогади, мій щоденник такий. Як твоє отношення? Ну, я вже розумію, яке, судя по тому, що ти постиш. Ну, тим не менше. Як ти відносишся к тому, що от зараз війну, в це страшніше время, ну, девочки наши, что в Европе, что футзалистки, что футболистки, что просто обычные женщины, девушки выезжают, что у нас в стране, это вообще, что в Киеве, очень часто выставляют посты, фотографии, видео, где все юху, ночные клубы, шмубы, рестораны, VIP жизнь, вот эта вся красота, отдых и шмоды. Как ты относишься? Ты девушка? И как ты относишься? Не мужчины, там вообще все понятно. Угу. Девушка. У мене двояк, у мене є навіть от в Інстаграмі пару таких дівчат, що от дуже часто, ну окей, там десь колись я розумію, дуже часто там виставляю такі приколи. Мені спочатку це якось, ну, агресія трошки йде, думаю, ну, блін, там, мій там брат десь там, а хтось так. Але я розумію, що, ну, типу, ми всі люди, психологічно треба розряджатися. Якщо ми будемо просто жити тільки новинами і тільки цим, ну, ми духом впадемо і нічого, ну, якби пропаде мотивація до життя, ти навіть не захочеш жити. Тому має бути якийсь баланс. І, якби ж, я не знаю, навіть пояснити. Ми не можемо оцінювати вчинки інших. Дивіться, хтось сприймає, ну, навіть взяти, може, я задіяну таку дуже складну тему, патріотизм, так? Хтось готовий просто все віддати, щоб, ну, і стане там, а хтось скаже, та сьогодні Україна, завтра Іспанія, післязавтра піду в Португалію, я що, їм щось повинен, це там держава, хай собі там добуться. Yeah. Тому, якби, це все настільки глобально, настільки різні думки, а скільки, наприклад, як мені неприємно, що навіть я там, працюючи за кордоном, я не боюсь приїжджати сюди, я приїжджаю, я тільки я знаходжу можливість, я їду, я там от тільки приїхала, там чула, зразу товкли. Але скільки от там приходять і там, не знаю, у нас там тільки-тільки от війна ця почалась повномасштабна, і хлопці, пиво, там, віскі, і вони собі чіл. Ну, мене більше от таке злить, тому вже хоча ж тут не показуєте, що ви там з України і що ви так собі, ну, себе ведете, бо хтось там стоїть за тебе. Але я ж кажу, це все таке. Це дуже-дуже складна тема, я не хочу в цьому купатися, тому що думок дуже багато з цього приводу, і що, ну, якби і нормальних, що і негативних, і не мені ж оцінювати це все. Твоя подружка з Києва, Оля, Света і Катерина, виставляють сьогодні утром фотографії о том, що вони в Бохо. Угу. Паті. Через два дня вони виставляють фотографії, тільки вже Наташа Стані, о том, що вони на веранді. На знаменитой лестнице. Знаешь, веранда на Днепре? Нет, але окей. Слава Богу. Веранда на Днепре, где все, там есть лестница, которую поднимают, там все фотографии на лестнице. Ну, то есть, фотки нема. Да, то есть, ну вот, вот выставляют там, там, там. А у нас война, а у нас, в принципе, все очень, не очень. Вот к такому. Ну, не там, здесь. Ты сказал, Света, Оля, у меня навіть нема таких вот очень подруг, потому что у меня одна Ксюшка, яка так не робить. Ну, по-друге, я ж знову ж кажу, це їхні, їм з цим жити, це їхні проблеми, мені треба слідкувати за собою. Ти би так діяла? Я так, ну, скажімо так, я була десь на якихось відпочинках, але я це не розголошую, я не скидаю такі відео. Були, наприклад, от в Польщі там завжди закінчення сезону, там чемпіонати, там завжди роблять ніби таке міні-паті, і то це там не гучно і так далі. І знову ж таки, навіть будучи там, я думаю, блін. І що, це я буду гостити, а, ну, і в тебе все рівно думки повертають назад. І в тебе такий, ну, в голові дисбаланс, ти думаєш, ну, блін, а потім думаєш, а що це міняє? Ну, коротше, це дуже-дуже тяжко. Ну, з другої сторони, те, що жити, ви ж жити повинні. Так, повинні, але ми це в увазі, що це не має бути прямо аж так все на показ. Да. А з іншої сторони, я там не знаю, ми там скинули з Дубчиком, як ми дали, чи з ким, щось ми там сфотографували їду в Португалії, чи ну, щось, але бутерброди фоткаєте, щось там прилетіло, якісь там смс-ка. Я думаю, ну бутерброди, бутерброди, бутерброди. Бо, ну, а хтось хотів цим задіяти, що а комусь нема що їсти. Та й в Африці нема кому що їсти, та й ніхто й не думав про це там. Ну, типу, я якби, у мене совість трошки, не, я скажу, що чиста, тому що кожен момент, де я можу і маю можливість кинути донат, я скидаю. Типу,
Наприклад, в мене навіть було на початку було таке, що я їду, думаю, так, все, що я зароблю, 10% я скидаю донати. Ну, але я тільки скидаю перевірені. В мене навіть було таке, що на початку, що я знаходила, люди знаходили мене там в Польщі і хотіли там передати, я пам'ятаю, там навіть до $1000. Десь кому перенаправити, щоб це не було, що це, ну, це піде в пусту. Тому що зараз дуже багато, навіть стоять там біля магазинів бідронки, збирають, ми для України. А я знаю, що там пройде ротація, воно до України близько немає відношення. Я навіть заходила, там дивилася, там, от, коли роботу шукаєш, там стояти біля магазину, просити гроші, там платять за 30 злотих в час. А ця людина, яка збирає, вона в час, може, 20 отримує. Що доходить до України? Без поняття. Тобто краще перевіреним людям напряму, тобто людям, які реально цим займаються. Тому стабільно я стараюся десь там постійно є можливість щось там кинути, типу без задумки. Якщо я бачу, що це від людини, яку я знаю точно, а в мене таких багато в інстаграмі, тому я так стараюся. Тобто, якщо дівчатки після такі фото, от сьогодні живе в Києві в війну, це в принципі, ну це їхня життя. Вони що хочуть, пускай роблять. Ну це їм за це відповідати. Ну, це ж тобі не... це. Ну. Я не буду їх осуджувати, це їхня справа, це їхнє діло, хай собі розбираються. Тим більше життя продовжується. Їм хай для їм. Них. Для них, для всіх, мабуть. Просто дивіться, є навіть такі моменти, що хтось може і виставляє. Просто я ж кажу, в мене в оточенні майже таких нема людей. А хтось не виставляє, а гульбани ой-ой-ой. Ну, типа, да? Якби на сіті да. Нема. Просто в нас такий ще, знаєте, манера у дівчат показати щось там, повиділитись. Yeah. А є, я знаю дуже багато людей, які от нічого не постять, а реально там залити, там цей, там погульбанити. Залити. Сливкою кажу. Боже, Завит. Я хорошо, це не я сказала. Поїхали. Ну, коротше. Я просто хочу напомнити всім, що у нас... Час? Ні, у нас інстажист рубрика. Ага, ну да. Фотографії. Десь буде мене рознос робити, я поняла. Я після 568-ї фотографії, я вже поняв, що вискивати щось не буду, і почав так. А що, компромати були? Чи що? Ні. Я показую фотографію. А ти просто говориш, що це було, що це за случай? І там просто смайлик написаний. Или просто смайлик, ну, или где ти, що ти? Окей, ізі. Поїхали. Я ще не коментувалася, я ще так не вмію їх коментувати, свої фотографії. Юпт, компромат. Так, це був Кам'янець-Подільський, це був якийсь там... 2015 колись... год? Ой, да, це що, це коли я була? Це тільки 10-й я школу закінчила. А, п'ятий курс, можна вже було. Приїхала і було, я не знаю, це там якийсь місний клуб. Ну що, я зустрілася з подругою, щось було, що робити в Кам'янці, треба десь піти погуляти. Ми пішли і там якось розливали алкоголь безкоштовно. Ну і це просто був кадр, який був в цьому клубі. І я вирішила, а, гуляй так гуляй. На пам'ять. Да. Щоб спустя... Я ж, в мене ще й нема в телефоні. Спустя 8 років мені його показали. Я цього не очікувала, це прям... Каже, я не журналіст, а сам накопав. Я вже переживаю, щоб далі. Ні, далі такого не буде. Душ стайл, наверное, не знаю. Ой, не знаю, чомусь хотілося показати агресивною, там, типу, я впевнена в собі мадам, іде на роботу, все, всім понятно. Я не знаю. Зараз, мабуть, вже такого не виставила. Зараз би гламурно щось виставила. Всі знають, що є как бы, ну, мультики дітські, да? Є для взрослих мультики. О, Боже. А тут, мабуть, щось Мирослава хотіла зробити таке. Щось середнє. Я... Ну, все, я пішла. Боже, мені треба все удалити. То, ну, що, муд стайл, настроєння. Купила нову піжаму, треба було похвалитися. Нікого не було цього Мікі Маусів, чи я ні. Я тобі подарую. У мене не було трусиків буде... Мікі Маусів. Будуть. Ну, це більш сучасне, це більш так по-європейськи. Тоже що-то хіп-хоп, там вся ця історія. Да. Я не думала, що хтось мене буде піхати на ці фотки. Коротше, йшла я в переході десь на політехніка, десь там. Ага. І там так гарно реставрували перехід. Він вже освічувався, як кажу до хлопця, слухай, так круто, давай, я зроблю йом-йом, сфоткаюся. Ну, але трушно вийшло, чи? Ну, прикольно. Я теж так думала. Прикольно. Треш. Що?
А, тут я хотіла показати трошки легшою. Ні, думаю так. Ну, в збірні була, в болоті була, там, не знаю. А нам подарували, до речі, після ігри, дуже тяжкий був турнір, це були, як називається, зараз скажу, Мундіаліто на Канарських островах. І ми в шістьох там вигризали, виграли, до речі, тоді з Чехією, не пам'ятаю, яких, 9-4, щось таке. Ми були на куражі, нам подарували шарики, я кажу, треба гарно сфотографувати з цими шариками. Ну, і почала придумувати, типа, кусочок з танців. Що там носочок потягнути, то все. Ну там ж нормально лайків набралося. Все, все, все хорошо, да. Аж, да, много. Я красива. О, да, це секс. Це секс. Просто. Просто секс. Просто секс. Ні, ну купила нове плаття, ні разу його не оділа ніде. Думаю, ну треба біля церкви сфоткати. Думаю, що, можна і вистоїть? Наверное, там взагалі подтекстів ніяких, це просто от, а, скучно, треба вистояти. Наверное, это главное, ну или одна из главных твоих фотографий, мне кажется, в Инстаграме, одна из самых ценных. Одна із, угу. Ну що, треба коментувати? Я думаю, там все написано. Ні, так они не увидят, що там написано. Это я чемпіонка світу. Да. Це коли ти дуже довго працюєш над чимось, бачиш перед собою ціль, візуалізуєш, а потім це стає реальністю, ти такий, да блях, клас. Люблю цю фотографію. Ну, следующую рубрику я хотів би, щоб ти теж так же полюбила, як і ту фотографію. Рубрика називається «Запретні теми». О, клас. Да. Вже знову виходити. Да. Потом. 5 тем. Я тебе задаю прямой вопрос. Ти мені прямо відповідаєш. Ти, дівчина, пряма, чесна. О, звісно. Ось, нічого такого не буде. Так чаю захотілося. Да, ну, можеш поки випити. А я подумаю, що, мабуть, ми почнемо з теми, твоєї дуже нелюбимої теми. Я вже це поняв, ну, ти мені вже об этом сказала. Угу. Ми з неї почнемо. Тому ми з неї починаємо, клас. Да. Я знала, що так не буде. Угу. Поїхали. Тема політики. За кого ти голосувала? Я не голосувала, але я вболівала, якщо брати останні вибори, я вболівала за Зеленського. І, якби, як скажемо, вболівала. Просила своїх голосувати, тому що я бачила цьому потенціал. Думаю, якщо людина за свою кар'єру так... Ну, типу, він мені симпатизував дуже ще в кварталі. І я якось бачила в цьому якусь там... Бачила майбутнє в цьому, скажу, це зовсім людина з не політиці, можливо, інші буде мати погляд, і не, але я навіть не розуміла, чи як він справиться і як він показав, що все круто. Ну, круто відносно мається на увазі, і мені дуже подобалося наблюдати ці відео, коли він приїжджав там, в лікарні, а до того. Ну, по факту, правильно? Таких дуже мало, і я переживала, що його дуже швидко зможуть там, типа, прибрати чи щось. Перед цим я, мабуть, а не важливо, що було перед цим, все. Релігія. Угу. Віриш ли ти в Бога? Вірю. В какого? Свого. Так можна назвати, тому що я дуже... Це такі закриті теми трохи. Да. Дуже тяжко, скептично, зараз я поясню. Дуже в 16 років, я пам'ятаю, я дуже якось піднімала сама цю тему і дуже багато аналізувала стосовно цього. І я собі там аналізувала, наприклад. А чому я народилась в Україні і я християнка? Тому що там з історії йде, що там от Володимир Великий там хрестив землю, та все, і це пішло звідти. Тобто мої батьки християни, я християнка, мене хрестили. Мене хрестили, наприклад, ніхто ж мене не питав, правильно. Але я не цураюся цього, це ну, круто, я сама вже хрещена мама. Типу, і моя там бабуся, вона більш віруюча, інша бабуся може менш. Тобто сім'я моя так, знаєте, раз в рік на церкву на Пасху ходить. Хоча інша бабуся постійно там ходить і багато чого мене там вчила. Але коли я аналізувала сама все стосовно релігії, я почала трошки задумуватись. І мені здається, що релігія трошки маніпулює, а може і не трошки, людьми. Наприклад, чому церкви збирають гроші, чому ти за похорон не маєш платити, чому ти маєш платити там, відспівайте, нате вам 40 гривень. Ну, типу, ви служите Богу, ви можна, кажете, що... Можна, кажете. Що? Я солідарен. Чому ви там, ну, типу, ви робите це від доброї душі для нас, і ви берете за гроші. Це перший аспект. Інший аспект, якщо я скажу, якщо ви в іншій країні, наприклад, мусульманська, я була б мусульманкою, в мене би не було вибору, так? Тому мені вже нав'язують мою релігію. Я вважаю, що людина
повинна з, там, з віком, з часом сама там, не знаю, там, до 30 вибрати свою релігію або не вибрати. Тому я вірю в те, що є щось добро-зло, я вірю, що є щось добре і є якісь якби, ну, дива чуди. Можна, я навіть коли там читала, я дуже полюбляю психологію і от копатися в психології. Ну, там, шукати там більше відповіді, я хочу завжди на все мати відповідь. На жаль, їх немає, але якщо там вже там, беруть Біблію, беруть там психологію, багато є таких ліній, типу, наприклад, ну там кажуть десь в Біблії, що от, що собі придумаєш, то будеш мати, так? Ну і там, і а це говорить психологія візуалізація. Там ти собі надумаєш, потім будеш мати. Тобто це вже більше там візуалізація, енергія. І якби воно все переплітається. Тільки тут, наприклад, писали, мною ніхто не, якби не управляє. А тут тобі так, церква сказала, треба прийти, там здати, там чому? І в моєму якби оточенні, там, коли я була малою дитиною ще там в школі, у нас були багато там, там з віруючих сімей, вони чомусь були агресивні, нещасливі. Вони постійно були якісь там, ну я не скажу там, я теж не з багато сім'ї, але зазвичай це бідні сім'ї, які вони в церкву останнє віддадуть, а самі не будуть мати в чому ходити. Оцього я не розумію. І коли я почала трошки в цьому розбиратися, я зрозуміла, що це не зовсім то. Тобто, якщо мене там, там хрестили, ну, хрещену ми ходили, то ми шукали таку просту українську церкву з прост, ну, простим священником, який там душою, а не от, от прайс. Mm-hmm. Або пішли ми з подругою в Печерську лавру, а там mm-hmm. з Печерської лаври виходить батюшка, йому там тичать гроші в руки, а він, добре, ви без черги, ми вас там без черги посимемо. Ну, якщо вже корупція в церкві, ну, то щось не то. Ну, і плюс, скільки вилізло всяких приколів, да, під час війни, що там ховають. Тому це більше, мені здається, прикриття якесь або, або нав'язування. Не люблю, коли хтось щось нав'язує. Ти видела відео, де в какой-то церкві є прям прайс висит. Вот так висит на вході прайс. Що скільки стоїть? То ли 100, то ли 150 гривень поставить свечку стоїть. Друзі, вже до церкви безкоштовно не сходиш, Софійський собор. Я просто забув, може і раніше так було, але от зараз хоп, бачимо фестиваль якийсь, да? 300 гривень дорослий, 150 дітям. І ти собі йдеш там гуляєш. Уявіть. Ну, так. Не бачила, але от я ж про це й говорю. Я знаю, деколи передачі якісь такі дивилися, ну, ну як це? Ну, це ненормально. Ти йдеш до Бога, а тут, виходить, ти якщо не заплатиш, ти не віруючий. Скажи мені, а чому от многі люди, як ти думаєш, чому многі люди, які йдуть, бачать цей прайс, поставить свічку 150 гривень? Типа, а, прайс 150 гривень? Ну окей, даю 150. Я не знаю, тому є що в голові? З них ними може їм, вони, мені здається, це люди, які легко піддаються маніпуляції. Так, піддаються, от їм сказали, що так треба, а проаналізуй, чому ти це робиш. Ну, якби, я не знаю, от бо мама так робить, я так роблю, і той так сказав, то ну, не гарно, я зараз не дам, подумаю, що я жадний там. Ну, тобто вони залежать від думки чужого. Ну, це вже, я не знаю, можливо, це теж наша проблема в світі, яка от телевізія, от ну якби нас насаджують нам якусь щось насаджують. Ну а чому дивіться, є ж когось проти насаджують там релігію, когось тільки за релігію, а якогось там нейтрального немає. Тобто ти не можеш думати якось не так. Ти можеш думати як всі. На жаль, хочуть, щоб ти думав як всі. А може не думати зовсім. Або не думати, тоді це ще краще. Тоді ще краще, то чому там я не знаю. Я пам'ятаю момент, ну, до речі, це в спорті, в футболі. Були на тренуванні в футзальному, і в нас таке вправа була по квадрату там робити щось, передачі передати по квадрату, але перед цим треба відкритись, прийняти, ну, якби банальна штука. І я запам'ятала, що з попереднього там тренування ми це робили, там відкривання. І я дивлюся, дівчата, а всі бігли, наприклад, ну, чомусь так, знаєте, щось, от сказали нам бігти, ми бігли. А я згадала, там собі відкриваюсь, даю, а потім, і дивлюсь, ніхто так не робить. Ну, у нас там 8, не знаю, 9. Я думаю, да блін, і що, я щось роблю неправильно. І я починаю думати, що я щось роблю неправильно. І ми оце, я відкриваю, здаю, а дівчата там віддали, побігли. І тут щось я роблю один круг так, другий круг так. Третій я починаю сумніватися, що я одна роблю якось неправильно. Потім тренер такий: ей, дівчата, та ж качнули, відкрились. Типу, я думаю, а, так я була права. Ну, типу, тобі вже хочеться, тобі вже здається, що ти вже не правий, тому що всі роблять і якби всім ок. Тому, ну, я думаю, в житті багато таких ситуацій. Тему, которую мы уже обсосали со всех сторон. Это мое слово. Да, да. Но, тем не менее, я тебя прямо спрашиваю, ты прямо отвечаешь. Деньги. На чем ты сейчас зарабатываешь денег и сколько? На своих ручках, минях.
на своєю головою трошки, тому що якби моя зарплата залежить від моїх знань, умінь, навиків. На жаль, це не супер класна професія, це звичайна, звичайно, середньостатистична якась там професія, вона не приносить мені якихось супер великих коштів. Я шукаю інші шляхи, я поки що їх не знайшла. До речі, питання для, я ж можу, да? До підписників. Можливо, хтось знає, як, в яку сферу онлайн можна перекваліфікуватись. Ясно, що перекваліфікування буде потребувати часу, але щоб працювати онлайн, тому що я реально хочу знайти собі роботу онлайн, щоб подорожувати, їздити на змагання, які я хочу, а так я прив'язана фізично тільки до роботи. Типу, якщо в мене фізично я не працюю, у мене нема зарплати. Тому я реально шукаю, я не знаю, в якому керунку я можу піти, в якому направленні, але я би хотіла щось, ну, щось освоїти нове, бо може хтось порадить. Напишіть в коментарях. Пишіть, пишіть для Мирослава. Я буду пробувати все. Роботу онлайн. Я хочу стати сильно незалежно. Да. Очень последнее время у нас в стране тяжелая тема. С одной стороны, с другой очень легкая. Ну, тебе будет очень легко відповісти на українській мові. Як ти відносишся до сьогоднішнього питання мови? Хто на якій мові повинен розмовляти? Як я відношусь? Дуже багато було суперечок по цього приводу. Хтось на цьому виїжджав з політики, хтось цим користувався. Моє бачення, моє рішення, я би все ж таки хотіла, щоб Україна і в Україні говорили українською, тому що це наша культура, яку хочуть викорінити дуже давно. Мій, наприклад, покійний тато, він був істориком, і постійно мене з дитинства ми там приходили в школу там, чи в садик, він каже, там всі говорять папа, ні, говори тато, там всі кажуть спасибо, я кажу, кажи дякую, тому що він, ну, він розумів, що за цим стоїть, він дуже багато аналізував не по програмі, яку нам насаджують, тому що програма, дивіться, нам дають книжки в школі, що нам насадили, те ми вчимо. Ми ж не знаємо, чи це правда. От ти прийшов, ти все береш за факт, за правду, тим більше, коли ти молодий. І, а він дуже багато вичитував, аналізував. Наприклад, моя бабуся, вона бібліотекар. У нас там у нього був доступ до книжок інших, не тільки от по програмі. Тому, наприклад, нам прийдуть книжки, ви будете вчити таку історію, ми там самі кращі і так далі. В Польщі прийдуть інші, там в Росії прийдуть треті книжки. Тому всьому, що пишуть, і все, що ми бачимо, це не можна вірити. І до чого я веду? Я би хотіла, моя думка, я би хотіла, якби, щоб реально Україна була україномовною, тому що це. Це то, що об'єднує. Я навіть недавно дивилась випуск з кимось, вже не пам'ятаю, про Швейцарію, що вони говорять двома мовами, французька і ще там їхня, не пам'ятаю. І вони, якщо з різних кінців з'їжджаються, вони говорять англійською. Ну це прикол. Ну, типу, це їх мова їх не об'єднує. І це сумно. Вони прям самі по цьому страждають. Тому і навіть ми ж маємо якось і ідентифікуватися, відрізнятися, і круто, якщо в нас, тим більше вона в нас є, якби в нас її ще не було. А в нас є, і ми маємо цим гордитися і якось, ну не знаю, піднімати оці архіви. Я деколи почую якесь слово, я думаю, ого, це що українське, навіть не знала. Ну, типу, просто розвивати в цьому плані. Я думаю, що це було б дуже круто, якби всі говорили, ну, типу, українською. Навіть ну, от за кордоном хтось говорить російськомовно, ти думаєш, блін. Хто це? Або в тебе щось там замовляють, а ти поки не скаже паляниця. Ну і не ясно, як вже, можливо, ніби хтось скаже, ти не повинно відношення мінятися, а повинно. Ну, типу, у нас зараз змінене відношення. Я на кілометр зараз не переношу людей з Росії, тому. Да, перейдемо. Лічна життя. Давай. Клас. Ти вже сьогодні 29 разів упомянула, що у тебе є парень. Что вы 10 лет вместе. Да неправда, 29, ну ладно. Расскажи, ты уже рассказала, что вы познакомились на стадионе. Да. Тогда вопрос не как вы познакомились, а я знаю, что такое высловливание. Молодец. Так, высловливание по поводу того, что есть, существует залог семейного счастья. Твое мнение, как, ну мы же с тобой уже не 20-летние люди, мы знаем о том, что, к сожалению, о том, что, ну редко на сегодняшний день в жизни наш плюс-минус с тобой возраст, когда пары 10 плюс-минус лет вместе. Ага. Но это огромная редкость. Я думаю, у тебя много подружек. Да. В чем залог?
Я ж не знаю, чи це залог успіху чи ні, тому що ну, воно ж не перейшло поки що щось більше, але можливо переросте, вот, це вже побачимо. Антон, Антон, uh-huh. Антон, вот она сейчас это начала говорить, а я слышу в ее голосе, как, к сожалению, князь, пока это не переросло, что-то больше. Так, ну и... Я ж не скажу, що ми якась там ідеальна пара чи ідеальні відносини, тому що всіх є якісь свої нюанси, але, мабуть, я скажу те, що хотів би почути він, але воно в реалі так не працює. Я просто та заноза в сраці, що в відносинах. Типу, я більше така, знаєш, вредна людина в наших відносинах, він більше така, яка все заглажує. Тому, якби не він, то, мабуть, би ці відносини стільки не тривали. Були моменти, де реально я там... Ну, мені треба вибачатися, він там вибачається. Тому ну, характер спортсмена ще й мене, то це дуже, дуже складно. Я в шоці, я не бачила ж таких людей терплячих, тому що треба мати терпіння, а ще вислухати треба мати терпіння. Мабуть, розуміння дуже важливо, спілкування потім. Я б сказала підлаштування, але ну, це не моя історія. Я трошки така, можна сказати, кар'єристка, але не можна назвати кар'єрою, тому що я якось дивлюся на цілі, і це має в мене все бути комплексно паралельно. І тут десь у нас може незбіжності, тому що якби у моєму розумінні є існує таке життя, що ти можеш і робити своє діло, і мати паралельну сім'ю, пса. Кого я хочу, і так далі. А, наприклад, мені здається, в його розумінні, можливо, це інша картинка. І тут виходить, що ні, треба бути там, там на місці, там вже якщо сім'я, то сім'я, там то-то-то-то. Мені так здається. Але ж я ж кажу, ну що, поки що це просто взаєморозуміння, повага до один до одного, дуже важлива повага. От, наприклад, у нас нема такого, я не, ну, не дозволю собі, чи він не дозволить собі сказати погане слово в мою сторону, чи там, не знаю, мат. Я можу мат сказати навіть до когось, але до хлопця я не можу сказати, тому що якщо немає цієї взаємоповаги і, знаєте, як хтось там говорить до батьків «мамо», там «нови», то у нас відносно, якщо ми собі не повишаємо голос, ми не сваримось. Ну, в плані, там нема такого, що там матом хтось когось оскарбляє, я не знаю, принижує там чи щось. Ну, типу, ні. От ми такі штуки не переходимо, і я думаю, що це нам допомагає бути в відносинах дуже довгий період часу. Плюс ми пройшли від початку відносини на відстані, було капець як важко. Ну, перші там роки так точно, бо було таке, що я робила візу, виїжджала, потім робила карту побуту, я не могла виїжджати. 6 місяців ми не бачились, 8 ми не бачились, і якщо ми прожили таке, то потім вони тільки укріпились, і були там періоди, коли вже почався безвіз, він міг виїжджати, він там приїжджав, ми їхали подорожувати. Ну, нас дуже багато зв'язує таких класних моментів, які просто ну, не забудуться. Може, тоді вони були такі, ай, таке собі, а потім проходить час і думаєш, блін, там було, там круто. Тому ми вже дуже багато чого пройшли разом, і, можливо, це теж ну, характери плюс наші, що ми так. Плюс він любить дуже спорт, він працює баристою, але він дуже хотів грав в футбол, грав там десь на області і хотів далі розвиватися, але він зрозумів, що в цьому грошей не заробиш. І він зробив, мабуть, правильно, а я пішла далі, я пробую. Але я вже там півжиття пробую, а він мені розказує, ну що, заробила на футболі. Ну і тут в цьому проблема, тому що ми не можемо об'єднатися, рухатись в одному напрямку, бо я ще десь там граю в футбол, і цей футбол заважає відносинам. І в багатьох випадках він реально заважає. Ну, але я теж без цього не можу, тому так, як є. Але потихеньку воно там змінюється. Колечко, колечко, кольцо. Слава Україні! Друзі, вітаю вас! Вітаю шанувальників футзалу Києва та України. Для вас працює медіапростір футзалу, тому підписуйтесь на канал Сисоївщина на Ютубі. Там буде багато нового та уже канал змінив свій формат. Тому ставте свої лайки, підписуйтесь та всім всього найкращого. Вопроси зрителі. Їх несколько. Нічого такого страшного не буде. Надіюсь. Там вже все саме страшне пройшли вже. Фотографії з Інстаграма. Вже ж куди вже гірше. Особливо перше взагалі. Та ну, я аж не очікувала таких подколів. Буду повторятися, що-то ти вже розказала, ну, щоб йти по хронології. Футзал. Отношение к этому виду спорта, в каких командах играла и тренировалась в Польше и в Украине? Футзал. Ну, вже пояснила за футзал, що це був для мене такий зимою класно можна пограти в футбол, такий перехідний період.
позитивне відношення завжди до любого з цих видів спорту. Я люблю всі, але найбільше, якщо по аналогії взяти, то раніше це був завжди великий футбол в пріоритеті, і потім футзал, а зараз це вже трошки стало в пляжний великий футзал. Ну, чому, то ясно, в мене вже там свої емоції з пляжного. Потім грала в АМСі 3 роки, як я вже сказала, від там 11-го, може, 12-го року, 3 роки ми програла. Потім, коли вже повернулася після ковіду, грала тут в енергії. Ну, як грала? Мене поки переоформляли, я або ні одної гри не грала, просто тренувалася, можна так сказати. Але ми їздили на чемпіонат якийсь там Європи чи світу в Бельгію, тому там зіграла трошки. І ми там виграли навіть його. Потім в Польщі, коли я, який рік я не скажу, це грала Лекс Канцелярія, це була чоловіча команда Лекс Канцелярія, і під нею відкрилася жіноча. І ми це авансували, пройшли типу вищу лігу. Там я грала рік, потім вони перейменувалися в Слом'ячанка Слом'яки. Вони там вже поєдналися з університетом УЕК, який в Кракові. Там ще зіграла рік, мабуть. Так, рік, так. Ну, десь роки два виходить разом. Один клуб. Ну, це була вища ліга. Ми завжди, поки я там була, ми завжди чомусь доходили. Там ще як бувало, тоді було. Польща ділилася на дві частини. І у вас є 6 команд, і в другій частині є 6 команд. І наша частина, ми були завжди десь там в третій, четвертій, другій, ну, типу, в цьому рейтингу. Потім береться 4 найкращих звідти, і звідти граються навхрест, такі плей-оффи. І потім виходить 4 найкращих в Польщі команди на Final Four, це називається. І ми, поки я там грала, це 2 або 3 рази. Ну, я не пам'ятаю, просто 24 роки грала, бо тому що раз я приїхала вже після травми, я відновлююсь, дуже мало грала. Було тяжко відновлюватися, ну, неважно. І ми попадали у ці Final Four, і коли я грала, постійно займали 4-те місце. Тобто ми ті команди бомбили перед, ми в них вигравали. Приходили на самі основні ігри, і ми не могли виграти. Не знаю, чому якась у нас така доля була. Потім все ж таки цей клуб виборов якесь там друге місце призове, чи не пам'ятаю вже. Але за мої часи ми не змогли. Але була непогані доволі команди. Спочатку у нас там за 3 роки помінялося 3 тренера. О, бачите, навіть згадали по тренерах. І першого я любила, мабуть, найбільше. Це був Мілош Коцот, він зараз тренує, він тренував хлопців вищу лігу, та зараз він тренує десь в Катовіцях вищу лігу хлопців. І в нього навіть жінка українка, тому в нас конек був класний. Ну, дуже класний тренер, дуже класно все пояснював. Просто от. І, до речі, з цього випливе потім питання. Ну, я тобі потім в кінці задам як приклад. Окей. Ну, отак от. Як так получилось, що на перший збір збірної тебе не визвали? Хоча вона була єдинственна пляжна футболістка України. Ну, цю історію, яку я розказував, що я відповідей не знаю до цих пір. А як ти думаєш? Я можу предполагати, але я не знаю, що це буде саме та відповідь, тому що... Ну, предположи, слух. Ну, було так, що було тоді на той момент 3 різних клуба. Мрія, Домінос і Альтернатива. І я якось прийшла сама до Домінуса, хотіла заграти в чемпіонаті Києва, щоб просто, ну, якби не просиджувати цей час. Але мені сказали, ну ні, або ти там, ну, наприклад, якщо ти не їдеш на чемпіонат України з нами, то ні. А на Замрію я вже домовлена була за півроку наперед. Тобто я була в Польщі, і мені сказали, будеш. А я, ну, якби тримаю своє слово, я не люблю його трошки там змінювати. Ну і потім була ще пропозиція від Костенка, може, чи я не хочу альтернативи і зіграти. Я йому кажу, може, я в чемпіонаті зіграю, але на чемпіонат України я поїду за Мрію. Він такий, а, ну окей, ні, або, ну, типу, або і там, або ні. Ну, типу, я може, я розумію тренера, тому що він тренує, має склад, розраховує, тут хоп, я стаю типу суперницею. Я думаю, може, це вплинуло на те, що я якби не пішла ні в один з цих клубів, тому на той час якби з клубу Домінус і з клубу Альтернативи у тренера стали основними, типу. Можливо. Але я не можу це стверджувати, тому що не можу. Я цього не знаю. Все ж таки, якби мені потім зателефонували. Ну, як мені говорили там версії від дівчат, там, що вони думали, що мене нема на місці. Але ми там пересіклися з Костенко просто на терені, скажімо, в зоні гідропарка. Тобто він мене бачив, тому питання відпало. Як рішалось, хто буде капітаном збірної? Це рішав просто, в той момент це був Пачо, сказав на, Дегтяр і все. Голосування ніякого не було. А ти як вважаєш, нужно? Я вважаю, що потрібно голосування робити, тому що це, ну якби, ти йдеш за цю людину і ти готовий на цю людину для все. Тому якби тебе має команда
відчувати, що ти той лідер. А, ну, так рішилось тоді. У нас, знаєте, як то так сказали, окей, буде так. Якщо, ну, зараз так, окей. Можливо, колись це зміниться, можливо, не зміниться. Хто для тебе капітан? Я. Ну, можливо, це звучить егоїстично, але я себе так відчуваю. І від першого дня, тому що, ну, не те, що зуби з'їли, як то кажуть. Я, наприклад, їду на змагання, там сижу, навіть там дівчата якось здивувалися. Кажу, так, ця грала там, вона зараз в тому клубі, вона зараз не в формі, а вона там їхала, а вона такі, звідки ти це знаєш? Ну, типу, що, ага, Кларк, вона там то, вона топова в то, в неї сильний удар. Тобто мені це йде легко. Ну, якби я не напрягаюсь, бо я, наприклад, дивуюсь деколи хлопцю, коли, наприклад, там запам'ятовує якесь, ми зараз вино там деколи дегустуємо, чим пробуємо, там, о, це там той сорт. Я кажу, ну як ти так запам'ятовуєш? Я там це слово, там, гівцтравмінер, там, три дня мені треба запам'ятовувати. Але отак мене легко йде, наприклад, в футболі. Я, там хлопці грають, я там сідаю, я просто буду сидіти, дивитися весь день ігри. Мене навіть останній раз було так, що тренер Мирослава, типу, йди віддихай в готель, не сиди на трибунах, там сонце, там, а я, мені просто цікаво, мені по кайфу, я бачу, ага, а цей робить такий трюк, я теж так хочу, а цей, ну, типу, я собі щось аналізую, щось, ну, мені, я би там сиділа весь день, мені не треба там їсти, пити, оце буду сидіти, дивитися, що дівчат, що хлопці, дівчат менш цікаво, тому що якщо взяти там Ліга чемпіонів, там різний рівень, якщо вже брати збірні, це цікаво, ну, вже люба команда цікаво. Я прям, ну, не знаю, я там взяти Польщу, там, чи хлопці, чи дівчата, я можу зааналізувати, хто що, там, взяти там, не знаю, там, та грала там, та в збірній, та не в збірній, та це взагалі якась нова, де воно взялось. Ну, от, отак от. Хто для тебе лучший тренер по пляжному футболу із тих, з ким ти працювала? Сагановський. Чого? Він був в моїй шкурі. Він дуже мені імпонував, імпонує як те, що людина. Десь я бачу відзеркалення себе. Він такий теж самоучка трошки. Просто він розказував трошки історію про себе. Пам'ятаю, ми там перший раз тільки кубок третє місце зайняли, а він такий каже щось там, я там, а, його мали списати. Він в 30 років тільки почав грати пляжний футбол. Йому сказали, тобі вже пізно, ти вже старий дядь. А він такий машина, там тренувався, такий, ну, впертий дуже сильно був. І його брат дуже там видатний футболіст в Польщі, типу, але по великому футболу, а він, типу, ж, ну, чим він має бути гірший. І йому щось там не так пішло, і, коротше, він перейшов в пляшку, і він за якийсь там якийсь дуже пізно почав, але став дуже такою великою зіркою. В пляшку його називають легенда. До речі, він того року закінчував свою кар'єру, типу, офіційно, що там його стадіон збирався. І потім, він розказує історію, я там бив через себе, у нього ж називається «самий сильний удар через себе в Польщі». Каже, я йшов, каже, і просто 50 раз робив одне й те саме. А я сижу, думаю, боже, де я ж так само робила. Каже, я там йшов, і я оце повторюю. Я думаю, блін, і це я так робила. Ну, типу, ми не домовлялися, ми, типу, з різних світів, з різних країн. Але, типу, десь він побачив мені себе, а я в ньому себе. І було момент, що він колись, коли нас, я пішла з Грембаху, і ми створили новий клуб. Мене дуже довго переманювали. Там подруги кажуть, та пішли. Я кажу, та ну, от тут Грембах, тут все є, тут все чітко, там організація просто на вищому рівні. Ми їдемо, на нас все пле. Ми ні за що не думаємо там. А тут щось нове, ти не знаєш, ігравці, рівень різний, ну, типу, підхід зовсім інший. Я боялась трошки перейти і втратити цей професіоналізм, тому що якщо я навіть їду на змагання в Польщу, я не їду просто покуражитись. Мені хочеться реально, ну, медаль. Ну, я не приховую, я завжди хочу вигравати, і в мене це, мабуть, залишиться. І мене переманює, потім він там каже, слухай, ну я дуже хотів, щоб ти була в моїй команді, хоча він мене бачив десь там, ну, в інших командах, а ми там якось пересікалися тільки паралельно. І, до речі, в той рік він мене якось так припідняв, ну, типу, ти можеш, от каже, є так, ти зможеш так, ти можеш то, ти зможеш то. Там, і він там приходить так, ти виходиш, робиш то, а я на нього дивлюсь, боже, та я цього навіть не вмію робити. В смислі ти не вмієш, ти все вмієш. Ну, тобто, він дав таку віру, або там ми тренували на тренуванні якийсь удар. Потім штрафний, він такий, ти б'єш, виходжу, забиваю там з центра поля, він такий, я ж казав. Ну, і він давав мені таку віру в себе, і я просто пам'ятаю, у мене сезон був один з самих таких, не знаю, самих кращих, тому що ми взяли третє, але я тоді щось 8 голів забила, в мене взагалі був такий кураж, там і через себе там пару голів забила. Ну і давали там, присвячували кращу футболістку, ну зазвичай дають з першого там місця. Ну і він такий каже, я не погоджуюсь, типу, ну, намікнув, типу, що цього року мало бути. Ну, це було дуже круто. А потім трошки вже, це вже була інша історія, що було потім.
бо зараз у нас вже трошки змінились відносини. Не з тренером, а взагалі там відношення до пляжного в тренера, до команди. Тобто не я особисто. З ким би хотіла поработати? Лоренсом. Я з ним списувалась, я хотіла би пограти під його керівництвом. Мені його дуже розрекламували за кордоном, сказали, якщо ти хочеш підняти свій рівень в пляжному футболі, йди до Лоренса. А до скільки взагалі можна грати в пляжний футбол? А до скільки? Ну, на хорошому рівні. Все це залежить від твоєї підготовки. Якщо, дивись, так як я взагалі почала футбол дуже пізно грати, в 16, я вважаю, що це дуже пізно, але бажання було, то візьмемо навіть такий приклад на мене класний, там Форсюк, да? Вона машина, вона тренується, вона, блін, і що? І тут вік не грає ролі. До скількох там ти Тітова грала чи ще грає. Тут вже від бажання, а чим ти старше стаєш, тебе більше досвіду, тебе більше спокою. І виходить, що молоді перекривають фізухою, старші перекривають цим холоднокровністю, досвідом. Тому тут тільки, от поки є вогонь в очах, треба грати. Як відчує, що вже все, харе, тоді закінчую. Хто лучший тренер збірної за все время? Це зовсім різнопланові люди. Я, наприклад, Костенка не буду брати, тому що тільки маленький період ми потренувалися, хоча мені дуже подобався підхід. Бачив це, він, як би сказати, видно, що супер багато досвіду, і в тренуваннях він знав, що робити, які там вітаміни пити, як там підготовити, нам там ганяв капець, тобто це він один досвід. Наприклад, Клименко, класно те, що видно, як він старається, він робить, дуже багато. Він прямо хоче, щоб ми всі були задоволені, щоб нам і вгодити, і в тому, і в всьому. Тобто реально людина там живе цим. Тому якби це зовсім не прирівнюється одне до другому. Я ж не можу там більше професіоналізму, тут більше прям старання для нас. Зараз ще додався нас другий тренер Криворучко. Він дуже багато теж вносив. Він же свої молоді ідеї вносить. І тут воно все нам допомагає, все допомагає. Бо від початку, від Пачева, щоб ми ще і використовуємо деякі схеми ще від Пачева, але вже в новому щось нове, що дає і новий Артем, і що дає Юра Клименко. Кого би ти хотіла бачити тренером? В збірній? Угу. Поки що у нас навіть варіантів немає, в принципі. Молоді, а ми вже застарі. Поки що, я ще нічого не змінювала. Я не знаю, на кого ми могли би зараз змінити. Були колись думки, я би хотіла знову попрацювати, наприклад, з Максимом Войтуком. Але тут питання, як він до цього відноситься. Мені здається, що не знаю, чим би зміг справитися з такою кількістю дівчат, тому що там вже включається флірт. Ой, а що там, а як діла і так далі. Тому поки що в нас немає такої, мені здається, заміни. Завтра у Макса спрошу. Ми ж стали чемпіонами. А що Макса спитати? Спрошу, хотів би він з тобою поработати? Звісно, без питань. Макс, це мій сенсей, я цього не приховую, це мій такий трохи ментор, так можна сказати, наставник. Я дивлюся, як він розвивається, як він все робить, як він виглядає. Взагалі, я вважаю, що Макс більше свій потенціал відкриває за кордоном. В нього зовсім, він трошки випадає з стилю збірної нашої, бо у нас все-таки більш такий силовий. Футбол, мені здається, пляжний, це чисто, знову ж таки, моя думка. Я якось замітила його, ми на Лігі Чемпіонів зустрілися, він стоїть з хлопцями. І я ж така, привіт, як діла, там, до хлопців щось українською, вони такі, щось там, привіт. Я думаю, та що вони якісь такі муме, ти говорив. А Максим каже, та ні, я просто цього року в іспанській команді граю. А я так, так вони іспанці? Я кажу, да. А я до них навалюю, вони щось там посміхаються. І коли я бачу його в таких командах, він там прям розкривається. Він такий, в нього стиль якогось португальця, іспанця. І він йде там вдосконалюється. Він розказував, коли він грав за бразилійську команду. Я кажу, розкажи, як там, прикольно, бо це завжди досвід, коли ти граєш за інші команди, ти набираєшся досвіду. Тому, він для мене такий трошки реальний приклад. Я стараюся в нього. Кажу, поки я все не навчусь, що вмієш ти, я відстану. Може, надоїдає йому тим трошки, що зробиш? Таке життя. Пенальті. Три питання мені задаєш ти, які-небудь, а три задам тобі я. Начнемо з тебе. Ми так швидко дійшли до пенальті? Да. Красота.
Три питання. Можна посмотреть. А я пам'ятаю. Ні, я просто думаю, з якого почати. То я починаю, так? Так. Окей. Ну, це може такий трошки, ну ні, не банальний, простий, але добре, ти тренуєш команду. Мені, пожалуйста, простий вопрос. Ага, щоб ні, я ні, типу, дай, ні, так не буде. Ти тренуєш команду, типу ти і всередині, і збоку можеш оцінювати все. Якщо взяти рівні підготовки, є, наприклад, фізична, психологічна, тактична і технічна. Фізична, психологічна, тактична і психологічна. Все сказала, да? Чотири основних таких. Якби ти міг розкласти від першого до четвертого, що найважливіше в твоєму розумінні, і що менш важливе, ну, для, от, в даний момент для твоєї команди, і як ти це бачиш? Тобто, на що ти акцентуєш більше, на що менше? Спросив у великого тренера. Фізичний, психологічний, технічний і тактичний. І тактичний. Есть огромное, просто огромнейший нюанс, какого класса у тебя игроки. Я с тобой уже вне кадра поделился о том, что я сейчас снимаю формат новый, и когда наше с тобой интервью выйдет, уже выйдет этот новый формат за неделю до этого. У меня ребята, любительская аматорская команда, которые ребята работают баристами, в том числе охранники, менеджеры, и они приходят на тренировку, ну, они обязаны приходить, я их гоняю, три раза в неделю они приходят. Но у меня есть ребята, не смотрят, но у меня есть ребята, которые, я не преувеличу, ну, я, когда у меня гости мужчины, парни, то все об этом знают, я часто рассказываю, а так как тебе будут смотреть девочки, они не это. Я могу сказать вам, кто, напишите мне, я вам расскажу, кто. У меня есть парень, который в 32 года пришел в команду, он военный, и он говорит: Дим, я никогда в своей жизни не играл в футбол. Я вообще ноль. Я вот, у тебя есть возможность, у тебя там 4 состава в команде. Я так понимаю, что у тебя в четвертом можно таким, как я. Говорю, он специально создан, как ты. Вот я бы хотел. Парень выходил на первые игры, он промахивался по мячу. Он бил, падал, все смеялись, он злился. Вот прошло полгода, сегодня он уже научился отдавать пас. Поэтому есть вот такого уровня игроки, я чуть-чуть сильнее. А есть игроки, условно говоря, снова-таки формат уже выйдет, команда «Скидка», которую вы можете посмотреть, прошлый формат новый, где уровень игроков совершенно по-другому. Я вот, побыв с ними цикл 2 недели, я это настолько все прочувствовал, изнутри увидел, не просто общением, а увидел изнутри. Для меня, допустим, я поразился тому, что у «Скидки» чемпион Киева прошлый, там, в прошлом году. Сильнейшие игроки должны играть. У них час тренировка, час. Мне полтора мало у меня, вот я сейчас на 2 хочу. Потому что ты много тратишь часу на ПС. Ну, добре, давай это, тогда это, спросим не, питание. Не, смотри, почему еще? И мне объяснили, я спросил. Там приходят игроки, которые уже знают все в плане тактики. Ты ничего. Им нужно поддерживать физиологически, просто поддерживать тонус этот. Ну, они сразу включаются в процесс. Мне треба десь раз пояснить, что тебе треба пробігти, оббігти, там, до фішки, свішки, там, они уже знают, что они роблять. А мне нужно учить ребят, как правильно выходить в атаку, как в этой ситуации действовать. Как... Они это все знают. Ну, добре, якщо ми візьмемо тоді не твій клуб, да. Це вже поганий приклад тоді буде, а такі нейтрально середньостатистична команда, гравці підлаштовані під себе, тобто відкалібровані під більш-менш один рівень. І якби уявимо, що ця команда взагалі зовсім не твоя, а інша. Наприклад, що для тебе тоді було би важливішим, якби взяти нейтрально, там, середньостатистично вони готові на одному рівні, ти будеш виходити, наприклад, ви в чемпіонаті вигаданому стоїте на одному рівні, там, не знаю, ну, третій з 7. Тобто, на що би ти робив тоді акцент? Так, хотів, це питання філософське. Так, хотів швидко відповісти, щоб ти відповів. Ну, вот, а сам? Да. Возможно, это будет неправильно, но у меня есть свое видение. Я всегда делаю акцент на тактических моментах. Ну, всегда. Окей, но это мы на первом, да? Дальше. Но очень важная психология. Это, ну, очень. А что дальше? Тогда мы поставим психологию на второе. Ну, чтобы, если ты На третье, наверное, даже. Ага, а на второе что? Психология очень важна. На моем уровне важна психология. На том уровне физиология, мне кажется. Тот темп, который они играют там, никогда мои ребята даже близко не подойдут. Даже близко. Да, я прям запутала сама себя. Физиология очень... Нет, это не значит, что это так и есть, Мира. Это не значит, что так и есть. Это чисто мои наблюдения. Я же аматор, я не профессионал, я никогда не тренировал там никаких топ-команд и т.д. и т.п. Это чисто мои наблюдения.
Можно было сказать, тактика это важно. Да, важно. А для кого-то, вот для них тактика не нужна. Они это все знают. Для них психология нужна. Они, и они фартовы для них. Я пришел, одна ничья, одно поражение. А до этого они выигрывали. Я пришел, а вторая игра вообще, ну не получается у них. Я спрашиваю, пацаны, а чего? Чего проиграли команде? Вот не могут. А это психология. Они же все умеют. Це да. Але я вот помітила по собі навіть, коли в тебе змінюється психологія відношення. Наприклад, от я наблюдаю за Озу. Може, знаєш, там пляжна в футболі, він теж така зірка пляжного футболу. Це він японець з Бразилії, він таке має двійне гражданство. От він виходить, він такий холоднокровний, такий впевнений собі. Я дивилась чемпіонатом світу. Він там приймає м'яч і його не атакують. А чому? Бо він максимально впевнений в собі, він знає, що він може, він знає, хто він. І я розумію, інший прийме м'яч, ножки трусяться. Його з'їдять. Цей стоїть і думаю, та блін, від нього стоїть чувак 2 метри, там, чи метр, на нього не кидається. Ви знаєте, що цей каче. Тобто, а це тільки поглядом показує, що чувак. Без шансів взагалі. І я думаю, що вже в високому спорті високих досягнень дуже важлива психологія, потім вже там, ну, вже дивлячись по тому же рівню тактика і фізуха, то окей, але якщо людина буває, що впевнена, але фізично супер не готова, скільки прикладів є, що такі, знаєш, кабасики, як то кажуть, грають, а він шур-шур-шур, він уверений, і він, йому навіть бігати не треба. І ніби фізуха, окей, а другий бігає, як дурачок, а він не впевнений в собі. І якби це, ну тому, да. Таке питання важливе. Різний рівень, мені здається, в кожному рівні є свої якісь плюси. Тобто на одному рівні треба давати, наприклад, якщо взяти дітей, то їх треба насаджувати техніки багато. Якщо вони там вже доросліші, ти вже додаєш фізухи, потім вже додаєш тактичні дії якісь, а потім ти вже даєш психологію і тим розказуєш. Бо я навіть чула, спілкувалася там з польськими зборниками, кажу, а як ви налаштовуєтесь на гру? Я ходила, всіх питала спортсменів, тому що для мене це було важливо, як мати цю впевненість спортивну. Ми кажемо, у нас, наприклад, ментор, ну, у нас приходив ментальні тренування, аудит. Це проводиться чи як, вони лишають, їм там розказують, вони, оце представте, що ви там, а ще дослідження показували, що реально людина, яка там мислить, і людина, яка там фізично це робить, це майже на одному рівні. Тому, да, я думаю, що велику роль відіграє. Окей, я питання... Мой второй, мой первый, ми по очереди, как пенальти ж б'ються по очереди. Простой вопрос, но тем не менее, мой не простой. От чесно. Я не вмію чесно. Жартуєш. Если у тебя, у девочек, возможно, твоих подружек, с кем ты общаешься, какое-то, даже не знаю, как правильно сказать, не то, что обида, а вот не то, чтобы зависть, а вот как-то типа, ну блин, ну жалко, типа, конечно, конечно бы того, что большой футбол развит максимально, начиная от зарплат, заканчивая знаменитостями, это топ-звезды, это назови там кого-то, любого игрока 28-го состава «Динамо Киев», его знают все, он зарабатывает 18 лет уже по 40 тысяч долларов, ну, образно говоря. У нее там девочки, а у девочек мальчики то же самое. Есть пляжный футбол, есть футзал, ну, я не беру остальные форматы, где, ну, вроде как бы сборная Украины. Вы представляете сборную Украины? А ты потом приходишь в Польшу, думаю, пить каву, а ты им кажешь, ты играешь, та ладно, в сборе. Да ты в сборе, а что ты тут робишь? А что ты тут робишь? Ну... А вас, по большому счету, ну, глобально взять, 95% населения нашей страны не знает. Да, не знаю. Если не больше. Ну, знову ж таки, популяризация, как я говорила. Чи обідно? Обідно було спочатку дуже, коли ти думаєш так, ти йдеш на Лігу чемпіонів, ти там готуєшся, ти вкладаєшся, ти, ну, ті самі дівчата, які там зі мною грають, вони тупо кожен день або в залі, або по дві тренування в день. Та сама Терех, вона бігла з зала на цей, з того зала на плавання, ну, типу, а потім, ну, далі там, боже, да, вона там взяла... Там та сама Деха, там взяла лучшого футболістка світу. Це ж капець, ну це капець. Де? Де? Чому її зараз не візьмуть на той самий ТСН? Чому не беруть? Ну, якби, це таке, ну і молодець. Та блін, да красава. Чи там Терех, який вже раз бере кругу кращого воротаря в світі і в Європі. Та блін, ну ви що, гоні? Ну, типу, якби це все знецінюється. Не знаю, може все, що робиться для нас, то так повинно бути, але... Я вже, як ми можемо сказати, якщо брати себе, тому то я вже змирилася з тим, що так є, і я, ну, там, кайфую від процесу, від моменту, де я знаходжусь, що я роблю. Тобто я стараюсь трошки переключитися не прирівненнями, а просто
що я можу з цього взяти, що це мені дасть, тому що там багато хто говорить мені, там, вот, ну і що, ну там нема грошей, там, ну нема футболу, ну що тобі з того? І кажу, блін, перше, я представляю свою країну, я гордо, я просто, я колись спала і бачила, що я співаю гімн в футболці збірної України, реально, я навіть не придумаю, тільки я думала, що це буде великий футбол, я не знала, що це перейде в пляжний. Тобто для мене це завжди буде престижно, навіть якщо там є гроші, нема грошей, якщо там сьогодні є збірна і завтра може не бути, тому що складні ситуації у нас. Але я якби горжусь цим, а щось хотів сказати, ну і плюс, скільки мені дав футбол, якби не моя мотивація грати в футбол, моєї б цієї професії не було, якою я займаюся, тому що він мене заставив переїхати кордон. Коли було страшно, тому що немає, ну, тебе ж немає, там, ти не йдеш до родичів, ти не йдеш там, там ніхто тобі не, ну, стежку не зробив. Коли, я пам'ятаю, в мене була складна операція, ну, там, розрив зв'язок, ти що, я укола боюся, а тут операцію треба, там, мені лікар каже, або ти робиш і ти граєш, і ти тренуєшся, або ти вже не граєш. І я йду під ніж, я розумію, що, блін, та хочеш футбол грати. Тобто, футбол завжди мене наштовхував робити то, що мені некомфортно, і розвиватися, і паралельно вчитися. І там, не знаю, брати інформацію нову і в професії освоювати, і ще грати в футбол, і аналізувати, і все в комплексі. Тому якби це зробило з мене якусь таку людину, яка є зараз. І плюс дуже багато знайомих, чому я дуже рада, коли там приїжджаємо там, на Лігу чемпіонів, чи там от, на такі чемпіонати світу, чи там на Євролігу, і ти думаєш, о, ну, наприклад, та дівчина приїжджає там з тої Японії, та приїжджає з Італії та з Португалії, ви там щось два слова перекинули, ну це такі емоції, це так круто, бо ти там чекаєш там півроку, щоб когось побачити просто. Ну це дуже класно, і ти розумієш, що з тобою по здоров'ю, там своя толерантність, там немає якось такого. І всі там обмінюються футболками, там, не знаю, навіть останній клуб, ну, я була на чемпіонаті Італії, я якби уявляла собі там щось одне про Італію. Коли я попала всередину, я зрозуміла, в мене зовсім інші висновки стали. Я думаю, ага, поки я не була всередині, в мене одна картинка. Я побула всередині, я зрозуміла, чому вони так грають, яка в них підготовка, чому вони такі злі. Тому що в мене там завжди тьорки типу, з Італії, там і ззаді, і локтем, і ахіл хотіли відірвати, ставала подруга. Там, типу, я кажу, ти що, дурне, типу, чи там в плечі коліном летіла. Просто... Ставала просто... подруга. Там вже і пута, і що хочеш було. А потім ти в їхній чемпіонат, вони, не знаю, оце саме було для мене таке неприємне. Я приїжджаю в клуб, там Теретіна. А там взагалі дуже мало було команд, всього там 5 на чемпіонаті, і там в них ще розділили на групи, і в нас було просто дві гри з одною ту саму командою. Більше очків проходиш, все. Якщо не проходиш, чемпіонат закінчиться. Для мене чемпіонат закінчився за дві гри. Ну, просиділа я там, може, тиждень, мабуть. Я приїжджаю, а мені кажуть, Міра bad player. Я на них так дивлюся, а це було після Олімпійських ігор, оцих європейських. А ми ж грали з Італією, в нас заруба просто з Італією, тому що вони силові, ми силові, і ми там просто б'ємося. Ну я ж теж пам'ятаю, хтось там нашу обідив, я корпус, подруга вилетіла, кажу, ну що, футбол, типа, ну. І вони якось мене так запам'ятали, як агресивного гравця, хоча якби я такою особою не являюся, думаю. І я приїжджаю, і та команда з тої команди, тільки одна дівчина в збірній, а всі інші в іншій команді. І вона каже, там, каже, тебе взагалі. Я, боже, думаю, куди я приїхала? Просто вся команда готова мене зарізати там. І кажу, чому? Що не так? Ну, ти там на іграх їх там розносила, товкла, била. По ітогу я прожила з цими дівчатами, а вони ж всі між собою спілкуються. Потім ми зіграли проти них, все, ох, там, ну, ми програли, окей. Одну гру ми програли, одну виграли, нам цього не вистачило. І приходить період, я приїжджаю на Лігу Європи, а в них зовсім змінилося відношення. Вони зі мною вітаються, вони зі мною знають. Думаю, та що ж таке? Ви ж мене там обзивали, типу, я там кончена, яка така сяка, а тут ви вже мене цілуєте. Тому що вони ж між собою поспілкувались, типу, що я в команді, я там адаптувалась, ті розказали тим, а ті розказали тим, та вона нормальна. Ну і воно так от, і ну так іде, типу, розвиток. І коротше, це прикольний досвід. Я чомусь мене запрошували 2 роки підряд, я перший рік не поїхала, другий прям так. Сумнівалася, була дуже обезсилена. У мене не було сил фізично. І я приїжджаю, і мені кажуть, 2 тренування в день, там плюс 35, це тече, а я просто хочу спати. Дайте 2 дні поспати. Ні, 2 тренування. Тобто я на фоні перевтоми оце грала. І, ну, я не задоволена собою була, тому що я десь перегоріла, десь ще стрес. Вони ж хотіли, щоб я там їм 10 ударів через себе зробила, а я ледве бігала, там уже, ну, тому що пішла дуже сильна втома. Але все рівно в відносинах лишилось хороших, тому подивимося, що буде в наступному році. Не завжди все супер виходить, як ми собі плануємо. Твій 2-й.
Мій другий, так. Дуже більше приватне, мабуть, питання, якби ти мав йти, ну, грати в якийсь клуб, ти би звертав увагу на твої відносини з тренером, тобто тобі імпонує тренер чи команда? Тобто, наприклад, класна команда, але тренер тобі не імпонує. Чи тренер імпонує, але команда так собі. Що ти вибереш і чому? Мало бути швидко. Команда. Команда, потому что тебе придется жить с этими ребятами, тебе придется с ними тренироваться, если там есть негативно какие-то ребята настроены. Ні-ні, тобто не то, що команда інша буде погана, але тренер любимчик. Ні-ні, тобто якби відносини з тренером були б важливіші, чи просто комфорт команди, але тренер недолюблює, тобто не буде, ну, так, до тебе скептично буде відноситися. Тобто це не означає, що другий погано, але не означає, що класно. Типу, мається на увазі прорівняння команда і тренер. Команда класна, тобі, наприклад, тобі нравиться бренд команди, все супер, але ти думаєш, блін, ну тренер такий собі. І що ти вибереш? Там, де комфортний буде тренер для тебе? І... Команда. Там, де команда, там буде комфортно. Чому? Я же прихожу тут, ну я точно не за брендом и пошел, я прихожу там, потому что мне что-то нравится там. Мне нравится коллектив, мне нравится движуха какая-то там происходит, вся вот эта вот атмосфера. А тренер один такой, ну как не очень он. Но я думаю, что он не очень не только ко мне же будет. Я думаю, что он будет еще, а нас больше. Пускай он меня недолюбливает еще кого-то. Я, хотя тут тоже такой нюанс, что я не умею молчать. А таких не люблю. А таких не... Ти мені говориш? Да. Таких дуже не люблять. Да, я молчать не вмію. Грають. Поэтому я не играю. Поэтому я выбрал бы пацанов, потому что команда комфортна. Спасибо за быстрый вопрос. Поехали далее. Я не знаю, ответишь ли ты нам или нет. Ну, хотя бы там вкратце как-то. Что ты, что будет корректно, скажем так. А мой для тебя вообще норм. Возвращаясь к нашему Инстаграму. Да, наши девочки сегодняшние, футзалистки, пляжный футбол, футзалистки, точно так же любят вести свой Инстаграм-страницу, показывать свою жизнь. Многие из них, точно так же, как и ты, показывают много. Они живут в Европе, играют, живут в Европе. Кто-то уже вернулся сейчас назад, будь старым. Показывают свою там жизнь, красочную, прикольную, интересную, классную. Ты понимаешь, да, о чем я говорю? Ну, пока, да. Вот то, что они говорят, вот как они живут, красиво, океаны, моря, Португалия, там вся вот эта движуха. А все не завидую, ну и что? Нет, сейчас другому. Так ли это на самом деле? Тобто життя в Інстаграмі і життя реальне, ти маю на увазі. Я не хочу оцінювати їх, тому що я не знаю прям все в їхньому житті відбувається, тому що ну, от ми перебуваємо в цих моментах, да, я все можу бачити, а що поза кадром, чи там поза, ну, особисте життя я там нікому не лізу. Ну, воно і так і є, в принципі. Ми ж не робимо, ми ж не беремо там. Да, фотошоп, або там бутерброд от з фоткаємо, що от я поїв в костюмі. Просто ми, ну, якби трошки з часом вчимося це робити, і дівчата деякі футболістки навіть роблять це набагато краще, якісніше і круто. Що ти маєш на увазі, чи за кадром воно реально таке життя? Думаю, та воно так і є. Де, чи їм вистачає там тих фінансів, а-ля, скажімо, бо я колись думала про це, от, наприклад, мені мало. То, що давав клуб, там клуб, наприклад, давав в Польщі 1500 злотих, я рахую там мої витрати 3000, а якщо я ще хочу щось купити, а ще вдітися, а ще вийти, а ще поїхати кудись, ну це капець, як мало. Там які бюджети і скільки вони заробляють, я не знаю. Тобто ми так, я не лізу, не обговорюємо ці штуки. Якби я ж з ними, якщо ми десь їдемо, ми ж прибуваємо всі разом, то ми реально бачимо гарні місця. Знаєш, вони там, ти побачив, от я люблю дуже пальми. Там, я, ну я не можу не сфотографувати, не висвати пальму, ну я тащусь. Просто бачу, оце вітер, пальми, я клас, дівчата, пальми, давайте сфотки. Ну, типу, чому ні? Ті, що дівчата в Португалії живуть, чи там солодко жити? Я в це якби я сумніваюсь, тому що я живучи в Польщі багато чого, ну, про, не те, що прийшла, якби.
Желаю, що не я ж виставляю тільки хороші моменти. Я ж не буду виставляти. Ой, слухайте, я сьогодні посудку мию. А ви знаєте, я сьогодні порізалась, то от я можу навіть там вся рука в шрамах, в опіках, тому що ми там відкривалися постійно, там пекла руки. Я ж не буду виставляти. Нікому це не треба, нікому це не цікаво. Всі хочуть бачити картинку. Тому виходить так, що наш навіть мозок він хоче виділяти краще, і він запам'ятовує те, що краще. Навіть буває, ти там пройдеш якийсь період з людиною, вона могла тобі там десь насрати, а потім приходить час, а ти. Хороші моменти, тому що згадуєш, тому що мозок він стирає оце все негатив. І я думаю, ми так стараємося поставити якісь гарші. А коли там не знаю, от нас у мене в галерії є фотографія, де там вивихнуло ногу, лежу там, ноги закинуло, мене там гуляка на коліні, я там з льодом, воно тече. Ну я ж не буду цей інстаграм кидати. Кому воно треба? Всім пофіг, всі хочуть побачити, що я там сфоткала з чешкою чи там. Ну, типу, бо це прикольно. І можливо, просто. От так от воно показується, як тільки краще, але це не значить, що поганого не вистачає. Теж вистачає, це все в балансі. Тому, не знаю, от я можу теж сказати, що от люди, хтось там думав, чи мої рідні там з Кам'янця, що, боже, там навіть тьотя, там, не знаю, що та вона там заробляє, капець, та то ж в Європі живе, та інстаграм просто світиться. Так, а ви поживіть, ви приїдьте, вивчіть чужу мову, адаптуйтеся до людей, адаптуйтеся до їхньої культури. Я вже привикла, я навчилася отримувати задоволення, живучи, ну, наприклад, сама собою, своїми думками. Багато людей навіть не може жити сам собою. Тобто вони панікують, нам треба подружки позвонити, треба піти десь в кафе посидіти, я ж не можу сам собою бути. А я навчилась гуляти сама, отримувати задоволення від самого. А кому? Кому ти будеш дзвонити? Скажеш там полячки, яка тобі навіть не подруга, просто пішли, бо мені скучно. Ну і це дуже багато чого змінює в мисленні взагалі. Тому дивитися на інстаграм – це так, чесно. Я ж кажу, для мене це щоденних позитивних подій. Тому погані події я забуваю, стираю. Тому так воно виглядає. Твоє третє. Ага. Ми вже трошки задівали цю тему. Знову ж таки, є великий футбол, де зірки, де великі гроші, де все крутиться. У мене є догадки, як це робити, але це питання до тебе. Як би ти і що би ти почав, щоб популяризувати футзал і пляжний футбол, тобто розвинути і ці сфери футболу, типу не тільки великий, щоб виходити на той самий рівень? Що би ти робив і як би ти робив? Я вже роблю все, що можу, я вже роблю. Я вас розказую, я розказую о ваших проблемах, о проблемах футзалу, о проблемах пляжних футболу. Повірь мені, ну я не буду вважати, понятно, що їх не сотні, но много людей, ну, як правило, понятно, там парні, більше, там почти всі. Когда ми где-то з кем-то зустрічаємося или просто пишуть люди, поняття не мали, що ігроки збірної України по пляжному футболу, как ты, как я разоворотный, как еще там ребята, mm-hmm. что это все ваше хобби. Люди, как ты только что сказал, люди действительно, как твоя тетя, они действительно думают, что вы зарабатываете квартиры, тачки, что по 47 тысяч долларов и премия по 2 тысячи каждую. Действительно думают. Никто понятия не имеет, ну мало того, что спорт не все знают, существует, они понятия не знают ваши проблемы, как ваши тренировки, ваши переезды, что вы на это все тратите не только свое здоровье, вы еще тратите и время на это все. Деньги доехать на бензин, проездной, там, транспорт у нас там, да, в Киеве, в Украине. Как это все тратится, как это не спонсируется. Поэтому я что делаю? Я вас рассказываю, потому что до вас, до меня, ним сейчас можно сделать это, сделать, пожалуйста. До меня никто этого не рассказывал. А да. Я сейчас пытаюсь рассказать о всех проблемах, как происходит футбол. Я сейчас пытаюсь показать футзал. Футбол снимают сейчас все. Сейчас футбол не снимает только ленивый блогер, который ничего не хочет делать. А футзал не снимает никто. Почему? Потому что он не раскрученный, это не приносит дохода. Потому что будут перегляды набагато меньше. Переглядов будет набагато меньше, подивиться скільки. Але зі мною вже стане більше. А, да. Вот. И донат, пожалуйста. Телефон. Да. Вот. Поэтому я это пытаюсь все это показать и что могу делать. А вообще, конечно, дайте денег, перестаньте, наверное, я не все понимаю, но мне кажется, что у нас в стране только так все происходит. Перестаньте воровать, перестаньте деньги, которые выделяются на ассоциация пляжного футбола или федерация, как там называется. Ассоциация. Мне кажется, можно как-то было скомпоновать эти деньги и вложить, сделать шоу, как ты рассказывала, как есть шоу в других странах, приходишь, вот эта вся движуха, и сделать у нас. Мне кажется, я могу ошибаться, я дилетант, не профессионал, ничего в этом не понимаю и внутри не был. Мне кажется, как все в нашей жизни, к сожалению, решают деньги. Есть деньги и желание, конечно, желание. Ты сделаешь все. Можно позвать пиджеек, диджеев,
Так от Маджер, він, якщо не знаєш, то ж, ну, це з Португалії, він дуже, теж був найкращим футболістом світу в свій час. Він зараз працює в Федерації Португалії, або навіть є директором, він створює нові чемпіонати, там Маджер Кап. Тобто він там, і він толкає це все, він це популяризує. І чому там грає Португалія там в Назаре? Назаре, містечко, де там, я не знаю, де ті люди набираються, стадіон забитий. Ти сидиш, думаєш, клас, у нас в Києві сядуть пару чоловік, жінки прийдуть там з тої команди, все якось. Хоча раніше якось мені здавалося, було трошки активніше на гідропарку. Ну, бляха, це ж все ж від нас залежить, я не знаю, це все реально, просто треба це все. Є ідея? У мене? У мене. Появилось только під Джейку? Ні. Під Джейка пойдеш? Я вже не в формі на під Джейку. Да. Есть идея. Значит, каждый выпуск на канале собирает 1 000 000 просмотров. Это немного. Да, изи вообще. Подключаем Польшу. Как завжди. Подключаем Польшу. Там 1 000 000 просмотров. Я организую 100% вам чемпионат с пиджейми, с пиджейками, с пиджейями для девочек. А со всей этой движухой. 1 000 000 просмотров всего-навсего. Да, это изи вообще. Все. Я чекаю на 3 000 000. Деньги потекли, я отвечаю, вкладываю так же, как и сюда. Безвозмездно. Мой третий, заключающий. Было 4 варианта, остановлюсь на одном, чтобы было красиво. Ладно. Просто и непросто. Что дальше? О, це дуже непросто. Це прям питання в тупик, тому що я сама про це думаю кожен день. Є думки, як розвивати. Є два, ні, навіть не два. Є дуже багато думок і дуже багато ідей, я записую все. Я аналізую, поки що це тільки в записах. У мене є моя одна проблема. Я дуже люблю, ну, життя і цікавлюсь багато чим, і в мене якби таке розгалуження. Мені я в те вкидуюсь, в те вкидуюсь, в те, і всього потрошки. І як сфокусуватись на чомусь одному йти, от поки, якщо я побачу цю лампочку і цю ціль, що я вже рішила, так, буду тим, ну, все, я буду рубати все по дорозі. Але проблема в тому, що у мене багато таких лампочок. І я не знаю, яку вибрати. І в цьому моя проблема. І поки я не знайду, не скоригую себе і не направлю в щось одне, поки я не можу дати відповідь на це питання. По традиції конкурс. Сьогодні у нас буде 2 приза. Мальчики, вам на заметку. І я хочу сказати більше. Мальчики, вам на заметку. У нас Мирослава м'яч принесла. Просто на минуточку. Ми не з такої сім'ї, як всі. Ми з багатої. Ми з багатої сім'ї. Вопрос на первый. Конкурс будет звучать так, на мячик. Будет звучать так. Мирослава сегодня уже пошутила, сказала, и не пошутила, она полностью серьезно сказала о том, что помогите Мирославе найти онлайн работу. Ей это нужно для карьеры, чтобы она могла онлайн работать. Так вот, пожалуйста, присылайте свои варианты работы онлайн. Только, пожалуйста, без пошлятины. У нее Антон, 10 лет вместе, скоро кольцо. Поэтому, пожалуйста, аккуратно. Самый прикольный, самый какой-то, может быть, смешной, а может быть, дееспособный, который действительно ей поможет, вариант станет обладателем вот этого мячика на минутку. Второй вопрос на конкурс. Приз будет вот эта великанская футболочка Мирославы. Я просто хочу, чтобы вы обратили внимание на футболочку и сейчас на Мирославу. На Мирославу. И жіночий М, а С дитячий. Видите, какая? Вот такая вот прикольненькая футболочка. Будете смотреть на футболку и вспоминать Мирославу. Получит тот, кто ответит на очень-очень-очень простой вопрос. Хотя для Мирославы он, наверное, один из самых сложных в жизни. Я ее сегодня спросил уже в конце интервью, какое она видит свое дальнейшее будущее. Она сказала, что она пока определяется. Она пока вот между огней. Напишите свой вариант, что ее ждет в будущем. Помимо, конечно же, кольца, конечно же. И борща. И борща. Что ее ждет в будущем? Возможно, кем она будет работать? Возможно, какая-то футзальная карьера по пляжному футболу, может, она будет продвигаться, быть тренером. Ваши ответы, ваши варианты, самые смешные, прикольные, какие-то необычные, тоже станут победителем этой миниатюрной футболочки, наверное, для вашего ребенка. Твои на сегодняшний день... Главные достижения в футболе во всех.
Ну, просто вже, якщо порівнювати, ну, разниці я б відклала трошки на бік, тому що це різні сегменти, різні. Наприклад, там зразу можна було їхати на Європу і так далі, а тут в Україні, щоб виграти чемпіонат України, треба дуже постаратись. Якщо взяти по великому футболі, це було тільки з Уманю, там, третє місце, якщо це було в чемпіонаті зимньому. Якось не вийшло мені виграти чемпіонат України в вищій лізі. На жаль, якщо взяти футзал, це друге місце. Два рази друге місце і в Україні, якщо взяти в Польщі, ну там по-різному вигравала, тому що я скакала від вищої ліги до п'ятої, реально, я була майже в кожній з них, і вигравалась, наприклад, ліга, ну я не вважаю це супердосягненим, тому що то вже був відповідно не мій рівень, а нижчий, але десь я грала за гроші, десь я грала для підтримання форми, а десь я грала ради мрії, тому що так би там максимально все по-різному було. Найвище досягнення, це, мабуть, цей рік був найбільш успішним для мене, але щоб досягнути того, що цього року вийшло, я не знаю, чи так склали зірки чи ні. Я в перший раз в житті сказала собі літом, що я не буду працювати, що я, ну, якби присвячу себе і свій час змаганням, тому що багато було, і якось вийшло, що і збори ми мали в Києві, і плюс самопідготовка індивідуальна, багато було виїздів, багато було змагань, і все накопичувалося, ну, дуже сильно накопичувалося, і я вже розуміла наперед, що літо буде максимально насичене, так і було. Типу, я приїжджала в там Польщу, два дні кидала сумку, верталась, їхала кудись в інше вже місто, плюс йдуть так, в Польщі є і кубок, і чемпіонат, і елімінації, це коли ти проходиш там, ну, вибіркові ігри, як це називається по-нашому. Потім це ще плюс Італія запросила, плюс на збірні було багато змагань, тому що появилися ці у Кракові, плюс ми ж їхали Євроліга. Цього було достатньо, і якось воно дало свої плоди. Я вважаю, там навіть ця медаль Олімпійських ігор, я розраховувала, чесно, так аналізувала перед, думала, ну, на третє ми точно тянемо, ну, в тих цих Олімпійських іграх, а ми могли і золото потягнути, щось десь там нам не хватило. Потім Ліга чемпіонів, друге місце. Я дуже люблю цю медаль. Я прям, ну, як вам сказати, для мене це велике досягнення, хоча це друге, а не перше, як було з Україною, але були дуже хороші суперники. Якби після ковіду це все відновилося, стало 20 команд. Коли я пам'ятаю, перший раз попала на лічування, думаю, блін, класно буде виграти. А ми там зайняли п'яте, тож хороший результат. Ми тільки одну ігру програли з Англією, Портсмутом. Я не забила пенальті, я ревіла. Тому що це пенальті рішали, чи ми проходимо далі і в півфінал. Ну, коротше, і я просто там віддала все своє здоров'я, віддала всі свої сили, і я побачила результат, і це було дуже приємно. Коли ти виходиш на фінал, і, ну, а фінали вже ж транслюються нормально там на каналах, тому і його, що я пам'ятаю, мені хтось там дзвонить з рідних там, чи знайомих, каже, та вже надоїло тебе дивитись, прокручують і прокручують оце ваш цей фінал, типу, задовбали. Я думаю, хай крутять, Ну і вже чемпіонат світу, це було прям таке завершення сезону круте. Тому цей сезон був найкращий, мабуть, за всі. Ну, але ж мені ж теж вже не 15. Ігра Сосовщину продовжується. Почему я без маски? Говорю чесно, щоб дівчатки з мене не сміялись. Та куди вже гірше? Куди вже більше. У нас завдання. Осталось всього 3 варіка. Раніше було намного більше. Да, это она что только... ты підсовуєш там? От? Що, так що хочеш. Тебе нужно витягнути завдання. Я вже собі знайшла. Не круто. Давай. Боже, і виповнити його. Аж закашлялась. Давай. Все рівно я його бачу. Давай. Собі що захотіла. Саме чистеньке. О, ні. А це я ж не тут маю робити. Обычно все гості у нас поють здесь, в прямому ефірі. Неправда, я дивилася. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Я не вмію співати. Ладно, а я бачу горло. Виступає народна артистка України Мирослава Випасняк. Пісня така, з припєва. Поїхали. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. Мої події, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Так я собі. А ви говорите, у неї нет голосу.